мелодії нашої пам'яті. Напевно, люди старшого покоління пам'ятають популярну італійсько-бельгійського автора та виконавця пісень «Італійську ідентичність на пам'ять про свого батька» Сальваторе Адамо. Сальваторе Адамо народився на Сицилії, в маленькому муніципалітеті Комізіо. До 7 років він був єдиною дитиною у сім'ї. Його батько Антоніо працював землекопом на шахтах. Мати була домогосподаркою. У 1947 році батько знайшов роботу в Бельгії, куди вся родина емігрувала у червні того ж року, спершу до містечка Глен, пізніше до Жемав. У 1950 році Сальваторе захворів на менінгіт, який майже на рік прикував його до ліжка. Навчався хлопець у строгій католицькій школі. Батьки за будь-яку ціну хотіли уникнути для сина шахтарської долі і не шкодували зусиль для того, щоб дати йому освіту. Сальваторе був старанним та самотнім учнем. З 1950 по 60 рік сім'я Адамо поповнилася ще сімома дітьми. Протягом 50-х років підліток розвивав свій талант, чудовий голос і захоплювався співом. Батьки спершу поставилися до цієї пристрасті з недовірою. Сальваторе брав участь у різних місцевих конкурсах до моменту, коли Радіо Люксембург організувало великий радіоконкурс у Королівському театрі Демон. У грудні 1959 року Адамо виступив на конкурсі з власною піснею «Якби я наважився». Після провалу на відбірковому етапі один з членів журі помітив молодого співака. Таким чином Сальваторе Адамо вдалося блискуче виграти конкурс. За збігом його наймолодша сестричка народилася той же день, коли на радіо Люксембург вперше програвали його пісню. Дуже швидко Сальваторе випустив свої перші платівки, але великого успіху вони не мали. Хлопець подумував відновити своє навчання, яке покинув заради співочої кар'єри. Проте його батько вирішив взяти в свої руки синову долю, і разом вони вирушили до Парижа, де ходили від одного концерт-холу до іншого. Після 4 непомічених платівок Сальваторе нарешті зазнав першого успіху у 1963 році з романтичною піснею «Без тебе, мила», яка зробила справжній фурор. З цього моменту популярність Адамо швидко зростала. У день свого 20-річчя він потрапив на сцену однієї з найбільших концертних зал давньої Бельгії у Брюсселі. Згодом він виступив у престижному концертному холі «Олімпія» у Парижі перед виходом Кліффа Річарда та гурту «The Shadows», які на той час вже були в зеніті слави. Значний успіх мали його пісні «Томбеленеже», а багато-багато інших. У 1969 році Сальваторе одружився з Ніколь, з якою має двох дітей – Антоні і Бенджамен. Жак Брель сказав про нього, що співак є лагідним садівником кохання, а Раймонд Девос, що Адамо – це пісня, це поеми, це вібрації. Адамо виконує свої пісні різними мовами – французькою, італійською, іспанською, німецькою, голландською, японською, португальською, турецькою, англійською. І його успіх є міжнародним. Успіх його пісні «Падає сніг» у Японії пояснюється ще й тим, що п'ятискладова музична структура її приспіву відповідає традиційній формі японської пісні «Хайку». У 1984 році співак пережив серцевий напад, тому 80-ті роки були менш активними на творчій ниві. У 2003-му виходить альбом «Занзібар» спільно з його товаришем-співаком Арно. У 2004 році через проблеми зі здоров'ям Сальваторе Адамо змушений анулювати чисельні концерти. У 2007 році виходить пісня «Лапарт де Ленге», за яким іде турне. Адамо також знімався у кіно як актор у фільмах «Родина Арно» з Бурвілем, «Шифер» з Джесом Ханом і був режисером фільму «Острів з маками». 1993 році Адамо є послом дитячого фонду ООН в Бельгії. Королівським указом від 4 липня 2001 року Адамо було надано почесний титул кавалера.
У 2002 році він став офіцером Ордену Корони. У 2010 році Сальваторе Адамо отримав міжнародний гран-прі франкофонної поезії за свою творчість під час 52-го національного конгресу спілки поетів та митців Франції, який відбувався в Тулузі. Цього ж року він випустив свій 22-й альбом «Від тебе до мене», в якому співають дуетом Шанталь Лобі, Оксмо Пучино, Крістофом, або зі своєю позашлюбною донькою Амелі, яка народилася у 1979 році. На сьогоднішній день Адамо продав понад 100 мільйонів дисків у світі. А в нашій програмі «Мелодії нашої пам'яті» ви почуєте дві пісні, і одна серед них «Падає сніг». А я, Володимир Брюханов, на цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей в ефірі програмі «Мелодії нашої пам'яті». Дякую за увагу. Tombe la neige. Tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige. Et mon cœur s'habille de noir. Ce soyeux cortège. L'arme blanche, l'oiseau sur la branche, pleure le sortilège. Tu ne viendras pas ce soir, me crie mon désespoir. La nuit.
C'est le moment de faire serment que pour notre amour nous prendrions les armes, qu'il dure au-delà des tourments et des larmes. Tu sais, il est passé le temps où les gens nous traitaient de gosses, et si notre amour fut précoce, il n'en est que plus beau, que plus pur, que plus vrai maintenant. Entends, ma brune, entends ce doux concert. Si commune aux cœurs qui ont souffert. Écoutez la mer.